І знову розбитий військовий літак. На цей раз без вини терористів. Винищувач Су-25 заходив на посадку в аеропорту міста Дніпропетровська, аж раптом пілот втратив контроль над літаком. Він зробив усе можливе для здійснення посадки, але повітряний штурмовик його так і не послухався. Льотчик був змушений катапультуватися. Жертв та руйнувань об'єктів аеропорту немає.